Друзі, ну як ви зрозуміли, в нас на часі рубрика про читання. І сьогодні ми знаходимося в українській книгарні, хочемо розповісти вам про деякі новинки. Але вирішили вас не повчати. Все ж таки, давайте розіграємо кілька ситуацій, які можуть статися в реальному житті. Я виконую роль такої собі, можливо, десь вирадливої клієнтки, а наша шановна експерт Дарина допоможе нам обрати книгу до душі. Я з таким проханням прийшла до вас. Ну, розумієте, вже багато чого читала, і майже неможливо мене здивувати, ось так вам скажу. І прийшла до вас, в українську книгарню, може ви мені допоможете. Ну, нічого вже не можу знайти таке до душі, вже все перечитала. Треба подумати. Напевно, вам хочеться чогось почитати такого незвичайного. Щось таке інтелектуальне, так? Можете запропонувати, бо вже котрий день не можу нічого знайти. Хочеться про якісь таємниці, може, Всесвіту, щось таке. Ну, звичайно, про таємниці Всесвіту я можу вам порадити книжку Стівена Гокінга. Людина надзвичайна, яка зробила надзвичайний внесок в історію людства, в історію освоєння ось цього Всесвіту. Намагався він все життя зрозуміти ось цей великий замисел, за яким ми тут всі взагалі знаходимося. Математик, астрофізик Стівен Гокінг. «Великий замисел», так його книжка і називається. В ній розповідається про такі надзвичайні речі, про які важко взагалі розібратися. Чи воно таким, там є наукові терміни, звичайно, баріони і мезони, але, тим не менше, ви можете про ці ж самі баріони і мезони прочитати доступно. Це книжка науково-популярна, тобто вона розрахована на широке коло читачів. Тим допитливим читачам, які хочуть знати складні речі, вона прийдеться до смаку, бо про ці складні речі написано просто досить легко, наскільки це можливо. Так. Тим більше книжечка ілюстрована, бачите, кольорові картинки, хоч і для нудних дорослих, тим не менше вони дуже ось сповільнення часу, бачите, що відбувається з літаком у повітрі, тобто якісь там принципи аеродинаміки, чогось такого, і про подвійні зірки, і про Фібоначчі, числовий ряд Фібоначчі, і про всякі такі траєкторії космічних тіл, і всякі там фотони, все. І жінкам, і чоловікам, і підліткам. І підліткам, звичайно. Буде краще вчитися в школі. Так. Все, що ви хотіли дізнатися про великий замисел, обов'язково дізнаєтеся, науково-популярне. Давайте. Так, будь ласка. Третя книжечка, ваш споживацький кошик. Бачите, вже дякую, що ви мені допомогли, дякую, що ми завітали сюди до книгарні. Бачите, взяла собі трошечки книжок, щоб вдовільнити ось цю спрагу елітарної літератури. І коли прочитаю, повернуся до книгарні. Обов'язково приходьте, ми вам щось доберемо найцікавіше. Друзі, тепла погода спонукає вийти з дому, розпочати щось нове, пограти в щось цікаве, відкрити якісь скриті таланти. Взагалі все це можна об'єднати, граючись в щось цікаве, розкрити таланти та розпочати щось нове. Треба лише зараз зробити телевізор трохи гучніше, а далі ми з гостем все вам розповімо. Отже, сьогодні в нас вже у студії Максим Дмитренко, тренер і організатор Cashflow. Доброго ранку. Доброго ранку. Я вам ставлю питання українською, ви відповідаєте мовою, якою вам зручно. Отже, на сьогодні п'ятниця 13. Давайте ми з вами, виберіть, будь ласка, печиво, воно з передбачуванням. Ось, і ви нам розкажете, що ви сьогодні будете, що у вас сьогодні чекає на вас.
Це так трохи, щоб розслабитися. Отже, бачите, так. Що там у вас? Не варто звертати увагу на плітки і чутки, які ходять довкола вас. Бачите, ось сьогодні у вас так і буде, все добре. Давайте почнемо з перекладу, що ж таке cash flow. Cash flow, дослівно, це пасивний дохід. Тобто це такий дохід, який буде надходити до нас, незалежно від того, будемо ми продовжувати якісь дії чи ні. Угу. А чому ж, якщо локалізовано, то щурячогось перегони переводиться? Чому, так? Це адаптовано під український ринок поле оригінального кешфлоу, в якому враховані певні особливості тієї країни, в якій ми живемо, наші розміри наших доходів, на відміну від оригінальних доходів американських, реалії з українськими акціями, ну і кілька таких моментів, з якими ми стикаємося щодня на вулиці. Скажіть, будь ласка, Максиме, які ж у нас різниця у доходах між американськими та нашими? Скільки там? Ну, тут чесно, якщо людина обирає картку водій трамвая, то приблизно там $130-150 зарплата, як і в реальному житті. Якщо в американських картках брати, там, як правило, зарплата починається від $800 і вище. Тут це одна з найбільших зарплат. Друзі, бачите, яка професія? Слухайте, не на ті, мабуть, професії вчимося. А звідки з'явилася ця гра? Розробив концепцію взагалі Роберт Кіосакі. Він навчався на грі Монополія. Але Монополія відрізняється тим, що там можна перемогти лише одним способом. Якщо інший... Стати монополістом. Ну, звісно. А в реальному житті, у сучасному, якщо ми будемо подавляти наших конкурентів, це, як правило, приводить до і власних втрат великих. Тому навіть з конкурентами треба вміти грамотно домовлятися і взаємодіяти. Кешфлоу, кресінні біга, є ще денежний поток, адаптоване поле. Вони направлені більшою частиною на комунікацію між учасниками. Це така ціль гри, так? Це одна з цілей гри. Ага. Тобто це фінансова гра, вона має певні необхідність створювати команди, вміти виступати або лідером, або членом команди. Угу. Це дуже такі важливі в сучасному житті, навіть не в бізнесі, навички. Угу. А хто ж може грати в неї? Взагалі-то, згідно концепції, вона розрахована на людей, які вже почали самостійно заробляти. Тобто це люди, які від 18 і більше. Але є певні адаптовані правила для підлітків і взагалі для школярів від 10-12 років. Так, 12 років. А чи можна це проводити, наприклад, у школах? Як ви вважаєте, такий урок? Уроком це складно назвати, тому що тривалість процесу 3 години ігрового часу, і після цього взагалі треба зробити розбір. Але в школах дійсно вже неодноразово проводив і в одеських, і в харківських школах. На жаль, в рідному Запоріжжі та в Києві, в якому я більшу частину живу. Ну, так, поки що ні. Угу. Тобто, ось ви сказали, що гра триває 3 години, не менше, не більше, чи це залежить від гравців? У грі є певна кількість гравців, як правило, це від 6 до 8, і є ведучий, який одна з задач якого взагалі-то координувати, направляти цю гру, дивитись, чи потрібно додавати певний час, можливо, спростити певні правила або десь щось ускладнити для максимального ефекту. Скажіть, чи можна, погравши в цю гру, одразу відкрити власну справу? Ну, в мене є кілька таких позитивних досвідів, коли гравці після певних розмов зі мною по фактам за розбором цієї гри відкривали дійсно власні справи і навіть не пов'язані взагалі з тієї професії, на яку вони працювали. Тобто, щоб засвоїти ці такі бізнес-основи, засвоїти, це не треба мати спеціалізованої освіти?
Чи от, до речі, спеціалізована освіта, вона буде допомагати чи заважати? В нашій країні спеціалізована освіта вся направлена на те, щоб створити найманих працівників. Тут ця гра допомагає подивитись на іншому, на ті самі речі, які ми бачимо щоденно. Тобто дещо змінити наше мислення для можливостей і їх використання. Ви говорите, ну, у прев'ю я читала до гри, що ось вона розвиває комунікацію та допомагає у веденні перемови. Так. Так. Як це, можна якось проілюструвати зараз в студії, що це, ми щось покажемо в цій? Взагалі-то ця гра – це настільна гра, тобто вона має поле. Угу. Так, що, трошки вам буду допомогти. Ага, є. Так. Є поле. Добре, у нас є поле. Ось, ого, ось, бачите, який чудовий, симпатичний щур тут у нас намальований. Ага. Поле складається з двох частин. Внутрішня частина, внутрішній круг – це щоденна наша робота за наймом або дрібний бізнес, самозайнятість так звана. А великий круг – це круг великих можливостей, коли вже є великий бізнес, можливість інвестувати, реально інвестувати. Ось, друзі, будь ласка, тут є мрія запросити Андрія Шевченка, щоб зіграти в футбол за свою дворову команду. Ось хто мріє, будь ласка, можна здійснити. А скажіть, будь ласка, чи в американської версії також є шанс? Чи це тільки для нашого ринку? Там це іншими словами називається, але дійсно це картки шанс, можливість отримати або якийсь разовий дохід, або відкривати якусь справу ігрову. Слухайте, ну вона нагадує поле гри в монополію, власне. Ну, чимось вона нагадує, але тут є концепція, якщо кожен буде грати сам за себе, то досягти цієї мети, яка знаходиться на зовнішньому крузі, її взагалі неможливо. Ну, звісно, провів більше 100 ігор, жодного разу люди, які грали самі за себе, навіть не наближувались до можливості перейти з внутрішнього на зовнішній круг. Ага, а розпочинається гра з внутрішнього кола? Так, всі починають. Є така предісторія. Кожен ігрок, це ми тільки закінчуємо університет, нам приблизно 25, і кожен з нас влаштовується на певну роботу. Не завжди на ту, на яку вчився. Тут є спеціальні карточки з професіями, вони витягуються випадковим чином. Там є дохід, є певні витрати. І ми починаємо грати, у кожного з нас є якісь кошти, ми можемо використовувати шанси, ми можемо витрачати гроші або наш час. А може у нас несподівано народитися дитина, наприклад. Ну, дійсно, так. Так, а перемовини, ну це йдеться лише у розмовах, коли гравці спілкуються, так? Так, це так, перемовини. Скажіть, але ж секрет відкрити нашим глядачам. Ось ми ходимо по цьому кругу, то як же ж його вийти сюди? Як же ж його, що ж треба, що, є якийсь секрет? Є певна умова переходу з внутрішнього на зовнішній круг ігрова, вона збалансована відповідно до цього поля, тобто треба мати певний пасивний дохід, тобто дохід виключно від бізнесу і певну суму коштів на руках, для того, щоб мати можливість щось реалізувати у великому бізнесі. Бачите, друзі, тут написано старт, ласкаво просимо у світ заможних людей. Дуже приємно тут читати. Ось, наприклад, трошки вам тут покажу, скажу. Ризикований бізнес, завод з утилізації сміття. До речі, ризикований бізнес у нас в Україні. І далі ось тут ризикований бізнес скупити землі в 50 кілометрах від Києва. Друзі, ось бачите, вони тут у нас коштують 250 тисяч доларів. Так, ще один момент. Тут повинна бути робота в команді, тобто людина, вона набирає собі найманих працівників, чи це якось по-іншому? Тут немає вимоги, те, що кожен повинен з кимось співпрацювати, домовлятись. Є ті, хто зібрались, грають у цю гру, в них є власні балансові листочки, на яких є їх доходи, розходи і
певні відмітки їхні, можливо, там акції якісь. І якщо є необхідність, і я розумію, що я не можу цю можливість особисто сам реалізувати, а хтось може мені певним чином допомогти, то, як і в реальному житті, я можу до когось звернутися. Ну, наприклад, в мене є можливість, а я знаю, що у нього є гроші. Ага. Давайте зустрінемось і домовимось на якихось умовах, як ми можемо реалізовувати цю можливість. Також гра допомагає подолати стресові ситуації. Як реагувати в стресових ситуаціях. Як це робиться? Гравці починають кричати один на одного. Як це взагалі? Ні, для того, щоб не було якихось спірних ситуацій і конфліктів між граками, для цього одна з ролей ведучого виводити гру в конструктивне русло. Виводити людей з кімнати, поки вони не заспокоюються. Ні, робити так, щоб в процесі гри такого не виникало. Певним чином обмежувати або за часом, або взагалі обмежувати комунікації між граками на певний час. Тобто тут дуже багато можливостей у ведучого, і він розуміє, в який саме час, що саме треба застосувати, щоб отримати максимальний результат для гравців. Друзі, сьогодні ми говорили про кешфлоу. У нас у гостях був Максим Дмитренко, тренер та організатор цієї гри. Скажіть, будь ласка, кількома словами, чому варто грати в щурячі перегони? Для того, якщо ви бажаєте покращити свій стан фінансовий, навчитися дійсно вправлятися зі своїми грошима, можливо, навчитись якихось базових основ відкриття власної справи. І взагалі навчитись комунікувати ефективно з людьми, навіть якщо ви не бажаєте відкривати щось особисто своє. Максим, ще така думка в мене прийшла, поки ви говорили. А скільки раз, власне, ви вигравали в цю гру? Кожного разу? Ні, не кожен раз купую власну мрію. Майже кожен раз виходжу на великий круг, стараюсь грати як гравець. Теж, ну, за минулий рік я грав як гравець 18 разів. Скільки мрій ви здійснили? І які, до речі, ви мрії здійснили? В мене є реальна мрія в реальному житті. Її немає на великому крузі, але я її завжди записую в балансовий листочок. Це відкрити власний дитячо-оздоровчий табір на березі Азовського моря. Відповідає вона найдорожчій мрії на великому крузі. Тут є така 4 мільйони стоїть, коштує, хоча дитячий табір коштує дорожче. 6 разів я досягав цієї мрії з 18. Я стараюсь грати в незнайомих командах, тобто люди, яких я вчора взагалі не знав. Тобто, коли буде 18 з 18, ми нарешті зможемо приїхати, діти зможуть приїхати до вашого табору. Я думаю, що це може бути і раніше, тому що задача тут не в кількості зіграних цих ігор, а й в тих діях, які ми робимо, що ми робимо, як ми створюємо команди, і скільки дій в нашому житті ми дійсно робимо в напрямку нашої мрії. Скажіть, хто краще грає, жінки чи чоловіки? У кого така бізнес-думка? Важко сказати, різні підходи. Дуже цікаво спостерігати, коли збираються тільки жінки за одним столом або тільки чоловіки. Жінки виходять на оцей зовнішній круг? Є таке, ну, виходять, дуже часто виходять, і чоловіки виходять. Тут не залежить від статі, тут залежить від того, як ми вміємо домовитись і перейти через певні наші такі от обмеження в голові. І наостанок хочу сказати, оці всі мрії кожен обирає собі сам, ось такі, які він хоче здійснити, чи це якась, це треба зіграти, щоб зрозуміти? На початку гри, до початку вибору професії, ми обираємо, ми говоримо про цілі в реальному житті, обираємо мрію, і можна обрати ті, які запропонували розробники гри. А можна дитячо-оздоровчий табір? А можна свою написати. Друзі, отже, будь ласка, шукайте у соцмережах ігри, тренінги з кешфлоу, це дуже корисно.
можливо, можливо, саме цієї гри ви чекаєте, і ваша бізнес-ідея, вона ось-ось-ось зіграла, і вона втілилася. Дякую, сьогодні у нас у гості був Максим Дмитренко, тренер та організатор Cashflow. Але якщо у вас все ж таки з бізнесом дуже прохолодні стосунки, ви більш творча людина, тоді можна взяти участь, наприклад, у конкурсі гримерів, як зробила наша одеситка Юлія Пічугіна, професіональний стиліст.
Ось бачите, Юля вже може працювати в оздоровчому таборі, який мріє відкрити наш гость, наприклад, аніматором. А я нагадую, що ви дивитеся «Ранок Одеси», ми працюємо в прямому ефірі для вас, і в мене є ще невеличка інформація. Один з розважальних центрів Одеси «Альтаїровський» можуть закрити. Позов про припинення роботи подали в суд через порушення норм евакуації і неполадок роботи системи оповіщення. Про це повідомив голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін під час засідання Кабміну. За його словами, з початку квітня в Україні на пожежну безпеку перевірили 1319 об'єктів. В результаті виявили 15 тисяч порушень. З цього приводу до суду направили позов на закриття 37 об'єктів, з них 16 торгівельних центрів, можливо, наш Альтаїровський також війде у цю цифру, 18 дошкільних установ і 3 лікарні, друзі, 3 лікарні. Наразі я передаю слово своєму колезі Кирилу Кирееву, і у нас випуск новин.